To było, ja nie wiem, czy to było w sobotę, czy to było w niedzielę. Do Sołtysa przyjechał zastępca komendanta. Pseudonim miał Skowron z Orli. I Sołtys musiał podpisać się, ile fur da do, na szarwarek. Pojechali oni do gminy i do szkoły po drzewo. Poproształam się i pojechał. I kazałam, zanesła dziewczynka i jeszcze mu kobasy, bo kobasy bardzo mnogo narodziła. I on każe toho. Ja i tych nie zjem, co dali. I nas chodziłam. I przyszła ta dziewczynka, przyniosła tu kobasy. Ja bardzo stała plakać, co nie zjem. I tak oni pojechali. Pojechali, my niczego nie znali, gdzie oni i co. I co z nimi, włosy, koni, wszystko poszło. Stała się bez nic. I z trzema dziećmi ma. Ще з нашої вioski поїхало штирьох. Мой отець, тут Лукашук такий був, Теодор, і Лукашук Базиль, і той, і Тарасюк Ян. Такі молоді ще хлопці, йому теж десь 16 було того, поїхали. На третій день Лукашук прийшов. І от я їхав, за мною там, я їхав, сидів хлопець такий молодий. Тут орче під великана тьми в рутіни. А воно от чоловіче, слухай, ти молодий чоловік, от, я теж от, втікай, бо не вернешся. Доїжджаємо, мусили вже скручувати на лозицю. Направо бачимо військо якоесь іде, а яке військо ніхто не знає. А в'їхали на лозицю вже, скрунули направо. О, дивимося, стоїть із флачком і махає, заїжджається сюди. Нашу хату самого ворога не було, в нас був застępca. Не, той, пара солдатів, а потім бури пішов. І я що? Дядьку, я помню. Веселе було тоді у селі. Ні, у нас не було. Було веселе. А не було у нас веселе. Тут казали. У нас була забава. Ні, у вас не було, але тут така... Але не було в селі. Казали, що з постороннього села хлопці, що сидять тут така... Фурманки йшли тут обозами, без черви. Бо то було під гміною, ніби то було, до кожної гміни було джева. Кожна гміна була джева. Того в лісі джева цілком не було. То воно було постом таке, щоб їхали люди по джеву. Для чого по джеву? Бо вони, як приїхали люди, різними коньми, різними возами, то вони вибирали найліпший конь, найліпший вуз. То вони забирали наші. А їх привезли. Хто привіз? Буйкові. Бо вони називали, як не вуйок, то дядок, і не дядок, і вісер. Так, вони так було. Так було, забрали. Так було. Навіть з тих людей, хто ж приїхали, бо ти був мруз, як це не мили, то було під будівством, чи коло будівства. То такий, о, молодий, молодий. О, скажу, хто мав добрий кожух, теж займували йому. Вон, потім плащ, рукави одваляв і так консилер король, плащ було тепло. А він це не бачив, правда. Ну і так, так було. Перед вечором уже всі з подворку повиганяли коні в колійку ті свої фурманки. І нам сказали, те фурмани наші, це ми ядом з нами, те, що додому вертаємо,
Wszyscy tak jeden koło drugiego w kolejce stacio. I my tak postawali, ale straszno było, tak zdawało się takiego, co był strzelać i moczyć, to nas Stalin poprosił, żebyśmy pomogli te wszystkie bandy wyłapać, nas na dwa dni do Białowieży podwieźć, a jeden kurwy syn taki się znalazł, że jeszcze uciekał, a toj dziadko tam gdzieś na Wygałkowi stojał, cały dzień jak stoł, jego prygnali. I to gdy tego dziadka tak pod boki na wóz pchnuli i w jo, kryknuli, jeden werchowy naprzed, drugi zad i pojechali. A nam сказали, а вы до 10 години, а не руш, бо як нападкам одразу вас пощелям. Ми молимся у покоєнні душ усопших рабов Божих, нині нами поминаємих убієнних, Григорія Александра, Михаїва Александра, Луки, Алексія, Василія, Василія, Михаїва Александра, Іоанна, Іоанна, Теодора, Владимира, Петра, Надежды, Иоанна, Григория, Федора, Александра, Никифора, Григория, Федора, Василия, Михаила, Иоанна, Михаила, Никифора, Иоанна, Михаила, рабу Божий Павла, Александра, Александра. Приходит. Приходить і того, і знову розкинув той глах по ложкові, став коло печі гріється. Я в тим, в 80-тим, не пам'ятаю, 84-ти рок, робила карту здоров'я. I to trzeba mnie było prześwietlenie zrobić. Ja poszłam do ośrodka zdrowia, tam dwóch panów siedziało, światła nie było. Ja pytam się, czy oni w kolejce na prześwietlenie. Tak. Ja mówię, to ja za wami będę, jak nikogo nie ma. Nie. No i oni tak siedzieli, sprzeczali. Ja tak ona przeciw, a oni tak obydwa siedzieli, sprzeczali się. Ja nie mogła rozebrać o co. Aż sprzeczali się do tego momentu, że przypomnieli Burego. Jeden mówi, że to był 47 rok, a drugi mówi 46. Ja ich przeprosiła. Ja mówię, nie, to był 46, 28 stycznia. To było w poniedziałek. Skąd pani to datę wie? Ja mówię, chyba pamięć Pan Bóg odbierze, to wtedy nie będę pamiętać. Ale dopóki będę pamiętać, to ja tej daty nigdy nie zapomnę. Jeden mówi, jak pani chce, to niech pani przyjedzie do mnie, ja panią zaprowadzę na to miejsce. Ale ja tam nie pójdę. A ja mówię, czemu? Bo ja chcę żyć. A ja mnie to Pan mnie wytłumaczy, jak tam jest. A on mówi, tłumaczy mnie, że tam polana była, wyrąbane drzewo było i tam, czy ziemlanka ta była, czy tam okopy były wojenne, nie wiem ja. I mówi on, w tych okopach oni pomordowane są. I ja mówię, jak tam było? Pani, tam lisy i wilki kości ciągali po całym lesie. Po całym lesie. A mówię, ziemia tak ochodziła, bo oni wszystkie nie byli pobite.